Вітаю, Орис! Хвиля обурення в суспільстві щодо впливу МВС на депутатів у питанні врегулювання законодавчого обігу зброї сильно збентежила махінаторів у погонах та контрольованих ними народних депутатів. 21 лютого в МВС відбулася нібито фахова зустріч, в якій брали участь народні депутати Фріс, Федієнка, Дануца, Павлюк, Захарченка, деякі представники МВС, зокрема начальник дозвільної системи Савченка та заступник міністра драп'ятиї. У нас було відео про нього, подивіться обов'язково. Були ще незазначені рітейлери, про присутність яких повідомив у себе на сторінці УФБ депутат Фріс. Я думаю, що не складно здогадатися, про яких рітейлерів йдеться. Зрозуміло, що на цей мізду собойчик громадськість та авторів альтернативного законопроекту, зокрема представників української асоціації власників зброї, не запросили. І це проблема. Бо навіть журналісти вже ставлять міністру клименку питання, які висвітлюються на нашому каналі. Повертаючись до закону про зброю, пане Ігорю, ви говорите, що мільйони зброї на руках. Зараз, і тим не менше, закон про зброю він підвішений, так? І чомусь він не набирає чинності. По-перше, чому? А по-друге, от ваше особисте ставлення під час війни, чому цивільні не мають право на самозахист? Надію, що ми зараз із народними депутатами із суб'єктами господарювання допрацюємо протягом кількох тижнів наші пропозиції і вже будемо. Виходити на спільне бачення цих законів, це стосується звичайно і краткоство, тобто пістолетів, бо що пістолеті? тягнемо? Тягнемо чого? Є е, е, думки різні, і ми зараз виходимо якраз на спільне розуміння, е, кому цю зброю можна видавати Учайкін. Е, Знаєте, такого експерта та зі зброї, і він критикує звичайно МВС і вам дістається від нього. Він каже, що міністерство спекулює, заробляє на схемах дозволів для зброї, роздає нагородну зброю, і у Чайкинаргументу аргументує тим, що ваш попередник покійний Денис Монастирський він був за. Закон про за легалізацію дозволу зброї для цивільних, та да? от і за цей законопроект. Ну і він каже, що чому не дають населенню право на самозахист, я не буду вступати в дискусію на заочно з нашими громадянами, які мають право мати свою думку. Така відповідь міністра означає лише одне. МВС та народні депутати абсолютно не зацікавлені в обговоренні норм закону про зброю з тими, кому потім цей закон доведеться виконувати, точніше, не виконувати. Але про це трошки згодом під час цієї зустрічі виші згадані фахівці вирішували питання, в якій редакції до сесійної зали ВРУ потрапить версія до другого читання закону про зброю, та як його втюхати суспільству. Точніше, не так вони генерували вологі мрії про те, як українці будуть виконувати узгоджені ними між собою, а не суспільством, норми драконівського закону про зброю. Жоден з присутніх депутатів не відстоював право громадян на носіння зброї для самозахисту. Жоден. І щоб вони потім не розповідали у себе на сторінках УФБ та ВТР, запам'ятайте, вони не слуги народу, а слуги МВС. Наприклад, депутат Фріс, імітуючи боротьбу за право громадян на збройний захист, одночасно тихим сапом допомагає МВС притягнути негідний законопроект. Замість того, щоб зайняти принципову позицію і відстоювати конституційні права громадян, і задекларовано його ж прости господи партію на радовладдя, він намагається максимально догодити МВС. Йому що там посаду пообіцяли після закінчення депутатських повноважень. Він же ж потім буде з кожної впраски нам розповідати, що він так хотів просунути нормальний закон, але комітет і МВС були проти. Але він буде боротися і вносити зміни раз на 30 років. Давайте ухвалимо або що? Ігорю Павловичу, от повірте: рано чи пізно міністр і всі його заступники будуть замінені. І ви так само рано чи пізно втратите свій депутатський мандат. А ганьба залишиться. Ось це я вам гарантую. Тож візьміть свій аби якийсь законопроект, але повернемось до МВСівської наради. Єдине, чим вони вирішили поступитися, це поблажливо не відтерміновувати на 5 років після війни право громадян на придбання пістолетів, але категорично без права насіння і знову з 30 років та п'ятирічним попереднім стажем володіння іншою зброєю для насіння українцям. Вони пхають нікчемну травматичну зброю, про яку ми вже знімали програму. Подивіться обов'язково. В той же час для себе вони залишають нагородну зброю з 18 років з правом необмеженого насіння. Також вони мріють залишити надмірні покарання власників зареєстрованої зброї за будь-яку провину на їх розсуд, зробити кримінальними злочинцями всіх, хто зберігає дідівську мисливську рушницю, та давати 10 років за отриманий з вантажівки автомат. Сподіваюся, що у такому вигляді законопроект ухвалений не буде. Але навіть якщо гіпотетично уявити, що документ підготовлений депутатами з сумнівною легітимністю у тандемі з міністерством з нульовим рейтингом якимось чином стане законом, то виконувати його громадяни не будуть. І зараз для того, щоб депутати краще усвідомили ідіотичність пропонуємих норм, наведу кілька можливих варіантів розвитку подій і наслідків, до яких може призвести цей, прости господи, законопроект. Це все не поверхні, але думати вони не вміють або не хочуть. Варіант перший. Законослухняний громадянин, попри заборону, все ж таки носить свій зареєстрований пістолет з метою самозахисту. Виявити це можливо лише випадково, оскільки перевіряти кожну людину практично неможливо. Якщо він застосує свій пістолет для самозахисту або захисту інших громадян, всі намагання притягнути його потім до кримінальної відповідальності за носіння власного зареєстрованого пістолета будуть виглядати настільки ганебно і недолуго, що викличуть цунамі обурення. Ну і безперечна підтримка з боку зброярської спільноти, включно з адвокатським захистом, йому гарантована. Рівень медійного розголосу буде настільки високим, що це може коштувати комусь політичного майбутнього або посад. Варіант другий законослухняний громадянин не носить свій власний зареєстрований пістолет, бо йому це не дозволено законом. Якщо на нього буде скоєно напад, під час якого він стане калікою або, не дай Боже, загине, бо його зброя самозахисту була вдома. Виникне такий резонанс. Ну, можете собі уявити, що всі інші власники зброї миттєво почнуть носити власні пістолети, попри всі заборони. Варіант третій. Власник травматичної зброї під час самозахисту прогнозовано не зможе ефективно захистити себе і отримає тяжкі травми від нападників або загине. Знову медійний резонанс та цілком очевидні наслідки для так званої влади та антизброярських лобістів з МВС. Варіант четвертий. Законослухняний громадянин, прочитавши всю цю маячню, яку зараз узгоджують між собою МВС, депутати та комерсанти, плюне на все. І просто купить незареєстрований ствол. Якщо щось трапиться, він просто скине його і на цьому все закінчиться. До речі, напишіть в коментах, які ще можливі варіанти, бо МВС та депутати уважно слідкують за нашим каналом. А ще депутати та МВС до усрачки бояться хлопців, які повертаються з фронту. До усрачки. Вони розповідають один одному казки про ПТСР та твердять, що цим хлопцям аж ніяк не можна дозволяти носити пістолет. Безумовно, ПТСР це серйозна проблема, якій ніхто не приділяє уваги на державному рівні. Але це тема для окремої розмови. А тепер давайте разом змоделюємо ситуацію з демобілізованими ветеранами. Ці геніальні законотворці справді вважають, що вони вирішать проблему, якщо обмежать право людини, яка пройшла крізь пекло війни, а можливо навіть отримала інвалідність носити зброю для особистого захисту? Ні, не вирішать. Вони їх тільки спровокують. Ви ж розумієте, що зброя на чорному ринку хоче греблю гати? Не хочете законно, так отримайте незаконно. Проте, коли хлопці з поліції, більшість з яких навіть пороху не нюхали, захочуть перевірити справжнього воїна на наявність у нього пістолету, можуть бути різні варіанти. Фактично, МВС та депутати намагаються штучно поділити суспільство за ознакою права на самозахист на два прошарки. Одні можуть мати нагородні пістолети з 18 років без будь-якого цензу щодо володіння іншою зброєю та з правом насіння. Тоді як інші. Кріпаки матимуть це право лише з 30 років, і з цензом, і без права насіння. Схоже, саме так МВС та його слуги з Верховної Ради розуміють рівноправ'я за Конституцією України. У підсумку виникають логічні питання: з якою метою МВС разом зі своїми депутатськими союзниками прагнуть просте зробити складним та перетворити законослухняних громадян на потенційно незаконослухняних? З якою метою вони це роблять? Чому вони прагнуть зрівняти українців з росіянами та білорусами в обмеженні їхніх прав та свобод? Що це за план такий? Чи може вони мріють набрати ще додатковий штат поліціянтів, щоб перевіряти, хто носить чи не носить власні пістолети? Тож я вкотре закликаю народних депутатів не перетворювати Україну на суцільний ринок чорної зброї. А відправити цей псевдозаконопроект у напрямку за руським кораблем. А вас, товариство, закликаю поширювати це відео, підтримувати Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.